Особливістю цього проекту є те, що бюджетні кошти будуть надаватися безпосередньо громадським організаціям, які і будуть реалізовувати ті проекти, ініціаторами яких вони є. Щодо перебігу конкурсу, з 15 квітня по 13 травня буде відбуватися прийом відповідних проєктів, заявок від громадських організацій. Також під час цього терміну будуть реалізовуватися тренінги щодо проєктного менеджменту для того, щоб навчити громаду і бажаючих представників громадськості, як правильно готувати проєктні заявки, як мають виглядати ці проєкти для того, щоб вони були допущені до участі в конкурсі, ну і відповідно до голосування громадою нашого міста. Потім на протязі 2 тижнів всі мешканці міста на офіційному сайті виконкому Криворізької міської ради зможуть визначитися із тим проєктом, який найбільш до вподоби мешканцям міста. І таким чином ті, хто будуть обрані за результатом онлайн-голосування, ці проєкти будуть профінансовані із міського бюджету.